Так склалося, що в сьогоднішній день, в Світовий день молитви за хворих, ми в сьогоднішніх читаннях зустрічаємося також із хворобою. З хворобою непересічною. Це не є звичайний вірус. В самому першому сьогоднішньому читанні з книги Левіт ми почули про цю соціальну ізоляцію, до якої були покликані чи змушені люди, які мали не тільки саму проказу, або принаймні ознаку прокази. Вони мали знаходитися на безлюдних місцях, але якщо так сталося, що вони мали бути десь близько людей здорових, то ми чули, як мав бути, яким мав бути їх вигляд, або вони мали, власне, вигукувати ці слова про себе: нечистий, нечистий, щоб відігнати інших людей, щоб сповістити іншим людям, що вони не наближалися до них. І кожна зустріч з таким прокаженним, кожен момент, коли здорова людина торкалася прокаженого, вона її саму, цю здорову людину, вже робила нечистою. Так передписував закон, бо в той час ми знаємо, що ліків на хворобу прокази не було. І хіба що оця інтервенція Бога, хіба що надзвичайна така ситуація, яка могла виникнути, де Господь насправді втрутився в цю хворобу, вона могла змінити життя цієї людини. І Святе Письмо говорить про такі моменти. Він говорить про зцілення від прокази, як про один із таких найбільших знаків Бога, чудес, в яких Господь показує свою силу. Бо іншими способами це зробити неможливо. Сьогоднішню неділю ми взагалом маємо читання дуже короткі. Уважний слухач, або ті, що вже прочитали ці читання, коли навіть прямували на службу Божу, дуже часто це робиться навіть напередодні, ще з вечора, власне, зауважили, що вони є дуже короткими, але це є дуже потужні читання, і так само то перше, яке показує не тільки ставлення до хвороби, не тільки ставлення до людей, які є носіями хвороби, ця соціальна ізоляція цих людей. Насправді Боже Слово говорить про щось інше. На той час люди розуміли, що кожна хвороба є покаранням за гріхи. Чим більша хвороба, тим більше покарання за гріхи. Коли одного разу Ісуса спиталися, хто був винний, або в чому були винні його батьки, якщо дитина з самого малку народилася навіть хворою, Христос сказав: ні, тут зовсім не йдеться про покарання, зовсім не йдеться про гріх, йдеться про те, щоб Господь показав свою велику силу, щоб він прославився саме у цьому моменті. Щоб ми краще зрозуміли сьогоднішнє Євангеліє, я хочу знову повернути нас до його контексту. Ми роздумуємо над першим розділом Євангелія від Марка. Воно само є дуже коротким, але є таким дуже насиченим. В попередній неділі ми говорили, що Христос наблизився до народу, Христос з'явився в Капернаумі в синагозі, і перший день своєї такої публічної діяльності він присвятив тому, що двічі навіть, як говорить Марко, він вигнав біса. Після молитви в синагозі Христос повертається додому, до певного дому, до дому Петра, і зустрічається там з його тещею. Вона є хворою. Ми пам'ятаємо, як Христос зцілив, власне, цю хвору особу, і про це ми говорили минулого тижня. Але після того, як Ісус зцілює тещу, додому починають стягуватися інші люди, які також потребують зцілення. На закінчення цього уривку, в минулу неділю, ми чули, що Христос начебто відпихає цих людей. Йому кажуть, після того, як він віддалився на пустинне місце, йому кажуть, що всі тебе шукають, а він каже: а ми маємо бути в іншому місці. Христос хоче зцілити будь-яку хворобу. Насправді Христос хоче допомогти нам і відповісти на наші молитви, а часом навіть благання.
Але Господь не хоче, щоб справа зцілення, вона заступила справу проголошення Божого Слова. І коли ми будемо читати наступні уривки в цьому літургійному році Євангелія від Марка, не забуваємо про такий девіз, якщо можна сказати, який нам має супроводжувати. Христос говорив, наблизився, настав час і наблизилося Царство Небесне. І все, що відбувається, воно має проголошувати Царство Небесне. Якщо зробити такий аналіз цього Євангелія, то дуже багато слів будуть торкатися, власне, Царства Небесного. Христос буде говорити, що його треба пізнати, збагнути, відкрити, побачити. Тобто різні такі, будемо говорити, слова, як дієслово, будуть говорити про наше наближення до Царства, сприйняття того Царства, яке є дуже-дуже близько. Христос не прийшов зцілювати людей. Христос не прийшов відповідати людям на їх забаганки. Христос прийшов, щоб зробити Царство Боже близьким нам. Якщо цьому мали бути підтвердженням зцілення, так Христос зцілював. Христос каже, що йому треба бути в іншому місці. І він прямує до цього іншого місця. На дорозі він зустрічає прокаженого, який звертається до нього цими дуже чарівними такими словами, чарівними. Він каже, якщо хочеш, можеш мене зцілити. Прокажений, який є, в, як ми сказали, в певній соціальній ізоляції, він є трошки окремо від людей, він не перебував в тому місці, де Христос зцілював хворих. Але чутка про Ісуса насправді дійшла до нього. Ми називаємо це сарафанним радіо. Хтось називає це таке слово грецьке ойкос, тобто коли людина сама щось відкриває в своєму житті і передає це іншим. Саме таким способом це слово торкнулося цього прокаженого. І він, який знаходиться в соціальній ізоляції, він, який розуміє, що правдоподібно так буде виглядати ціле його життя, він є тим, як часом про прокажених говорили, що він є як мертве немовля. Тобто той, який, може, навіть жив, але сьогодні живучий, він практично є мертвим. І він розуміє, що для нього знаходиться останній шанс, але він не говорить, що Ісусе, ну ти мій останній шанс, може ти спробуєш. Він говорить, якщо тільки захочеш, можеш мене зцілити. Це дуже глибокі слова, і коли ми слухаємо це Євангеліє від Матея, читаємо його, воно не є так насиченим і наповненим емоціями, як то насправді відбувалося. Можемо собі уявити, з якими словами звертався прокажений до Ісуса, коли розумів, що це є остання мить. Що це є останнім як варіант його життя. Що найголовніше, щоби Господь захотів. Тобто вистачить цього бажання, і реакція піде. Тобто вистачить цього бажання, і його ціле життя зміниться. Коли ми звертаємося до Бога і про щось просимо, нам дуже часто бракує саме цієї віри. Саме цієї такої сили віри, коли розуміємо, що Бог насправді, якщо захоче, так зробить. І тут приходить такий момент, дуже важливий момент, який в житті деяких людей, які вже неодноразово зверталися до Бога, який є певною спокусою, і людина може собі сказати, якщо моя молитва не вислухана, то правдоподібно Бог цього не хоче. Давайте подивимося глибше. Давайте подивимося на хворобу не окремої людини, але на хворобу нашого цілого народу. Так сталося, що за останні 10 років і 2 роки особливо нас торкнулася проказа іншого, будемо говорити, загарбника, який захотів заволодіти нашим краєм, нашим народом, нашою історією. Про це ми всі чудово знаємо. Ми протистоїмо цьому, і ми неодноразово звертали наші молитви до Господа. І ми знаємо, були навіть моменти, коли Він до нас вислуховував. А сьогодні в народі, принаймні в деяких людях, десь в серці, з'являється певна розпач.
ми стільки молилися, ми стільки говоримо, то може Бог не хоче нам допомогти. Може Бога немає в нашому народові. Або деякі люди навіть доходять до того і кажуть, а може Бога немає, бо ми, як би так, звертаємо нашу молитву, а Він не відповідає. Повернімося до цього прокаженого, а він розуміє, що все залежить від Господа, від його бажання, від його любові також до нас. Був створений цей світ був спасений в певний момент. І сьогодні все відбувається також згідно його волі. Але ми далі побачимо в сьогоднішньому Євангелії, що Господь може перемінити, абсолютно перемінити ситуацію людини, але він не може змусити людину чинити так або інакше. Навіть той самий прокажений, якщо ми не встигнемо сьогодні говорити про цей момент, він дуже важливий, але той самий прокажений дістав від Ісуса після зцілення завдання нікому нічого не говорити, тільки перейти до храму і скласти необхідну жертву там. Що після цього розпочав робити? Почав проголошувати, почав ділитися. Ми говорили про сарафанне радіо. То почав говорити, що насправді зробив Ісус. Ісус не міг більше перебувати в тому місці. Тому що сам торкнувся хворого? Можливо. Тому що день його смерті міг бути би швидшим? Можливо, і це. Це, якби так, належить до так званого в Біблії, є такий термін, як месіанський секрет, якби така таємниця Ісуса, яку він заховує ще в цьому моменті. Повернімося до сьогоднішнього читання. Відповідь Ісуса. Наше тлумачення Євангелія говорить, що Ісус змилосердившись, він простягнув руку і доторкнувся цього хворого. Змилосердившись. В деяких манускриптах, в деяких документах говориться, перекладається це слово ще іншим словом, що Ісус розгнівався. Говориться не тільки про саме милосердя, про те, що він схилився якби над людиною хворою і соціально ізольованою, як ми сказали, але Христос якби вийшов з себе. Ми могли сказати, вийшов з себе, тому що ця хвора людина була дискримінованою. Можливо, так би ми прочитали в сьогоднішньому такому розумінні, в сьогоднішньому такому суспільному наративі про права людини. Так, можливо, і це було. Христос якби виходить з себе, тобто його милосердя, воно таке діюче, з емоціями, чого не можемо ми прочитати в цьому Євангелії. Христос докладає, можна сказати, до наступного кроку, до того, що він пальцем торкнеться цього хворого, він вкладає всього себе. Він іде проповідувати Боже Слово на іншому місці, він приходить допомагати іншим людям, і він зустрічає сьогодні віруючу людину, глибоко віруючу людину, яка розуміє, що перед ним стоїть той, якому вистачить тільки захотіти. І він знову може ожити. Він знову може, іншими словами скажемо, якби воскреснути, тому що його життя, воно не є життям. Христос вкладає цілого себе в того, що зараз відбудеться. Він не говорить багато слів. Він не користується іншими знаками. Він тільки торкається цього хворого, тому що він дозволив йому це зробити. Він торкається хворого, навіть переступаючи певну риску закону, бо закон не дозволяв торкатися хворого проказою. Він торкається його не для того, щоб захворіти, але для того, щоб зцілити. В нашому суспільстві інколи з'являються такі дискусії, дебати, чи треба перебувати з грішником, як його треба прийняти. Так, його треба прийняти так, як приймає Христос. Але кожна зустріч Христа з грішником є моментом переміни цього грішника. Тобто Господь не толерує гріх, Господь не толерує хворобу, Господь не хоче, щоб воно так залишилося. Він приходить, і коли людина сповнена віри, допускає його до свого життя, він готовий перемінити це життя. І ми зустрічаємося сьогодні з
таким жестом, дуже важливим жестом, який Христос, приходячи на землю, якби повторює. Він колись так робив. Коли тіло людини було зліплене з праху землі, тобто з чогось просто матеріального, Господь своїм подихом торкнувся людини, і вона стала жити. Сьогодні Він приходить до людини, яка справді є мертвою. Він торкається його і дозволяє йому жити. Напевно, я знаю, що багато з присутніх в своєму житті відчували дотик Бога. Відчували, як Господь може торкнутися і перемінити все. Я підкреслюю, перемінити все. Тобто не забрати тільки хворобу, але залишити внутрішні звички, внутрішнє відносини до Бога, як до лікаря, знахаря, того, який виконує наші побажання. Такий, будемо говорити, Святий Миколай чи Хотабич, да, з якоїсь казки. Ні, Бог, який перемінює все, перемінює згідно своєї волі. Якщо ти захочеш, можеш мене зцілити. Якщо ти захочеш, можеш дати мені слово, яке перемінить мене. І Господь скаже, так хочу. Так хочу і перемінюю. І багато з нас в житті переживали ці моменти такої переміни. По-різному виходило потім, як сьогоднішнім хворим. Але ми маємо можливість це зробити знову. Господь, коли зцілює цього чоловіка, Він дає йому настанову, щоб він нікому не розповідав, тільки зробив належне, склав жертву Богу. Ми, можливо, знову можемо пропустити один нюанс, який розумів той чоловік, а можливо, люди, які були в оточенні їх. Де відбувалися ці події? В Галілеї. Жертва Богу приносилася тільки в одному місті – в Єрусалимі. Від Галілеї, від Капернаума, в околицях яких Христос проповідує, до Єрусалиму є близько 200 кілометрів. Сьогодні, якщо їхати автомобілем, навіть в Ізраїлі, це є близько 3 годин дороги. Але це автомобілем. А пішки, використовуючи мула, не знаю, осла, це багато-багато довше. І він дістає певне завдання, яке мусить виконати. Так каже закон, так каже йому Ісус. Дорогі брати і сестри, ми в нашому житті і навіть в нашому сьогоденні часом проходимо через такі моменти, які потребують кардинальної зміни, які потребують, щоб Бог увійшов в нашу реальність, увійшов в нашу ситуацію, перемінив її, ми дуже цього хочемо. І він насправді приходить, але я хочу, власне, наприкінці пригадати оце слово, яке він говорить. Так, я зробив, я зцілив, але в іншому уривку він скаже, але ти не гріши, щоб не сталося тобі чогось більшого. Він сьогодні зцілює людину і каже, іди тепер і зроби належне, а ти знаєш, що від тебе є належне. Тобто виконуй сьогодні ті заповіді, ті правила, які я дав тобі. Правила не для того, щоб йому Богу було приємне. Правила, які рятують нас. Бо правила дорожнього руху і триматися, наприклад, тих ліній, вони насправді потрібні не дорожному управлінню, яке мало на щось викласти гроші, а потрібні нам, щоб ми не опинилися десь в полі або в лісі. Господь і сьогодні приходить до кожного із нас, знаючи нашу ситуацію. Він приходить до нас в наших хворобах. Він приходить сьогодні до тих людей, хворих також, які є хворими внаслідок війни. Я тепер згадую про наших ветеранів, згадую про людей з інвалідністю внаслідок війни, які позбулися кінцівок, які взагалі не мають сьогодні того, що вони мали ще перед війною, і мають розпочати своє життя з білої картки, і часом бачать це і називають це чимось неможливим. Неможливим для людини, але можливим для Бога. Господь має торкнутися сьогодні цих людей і перемінити все. Такими хворими можуть сьогодні бути люди, які носять на себе цю проказу ПТСРу. Люди, які неправильно реагують чи на
тривогу, чи на вибухи, чи на будь-що. І їх також мусить торкнутися Бог. І я закликаю сьогодні кожного з присутніх, тих, хто об'єднується з нами в цій молитві, молімося сьогодні за хворих, не тільки, що вони зцілилися, але що вони вміли Ісусові сказати: якщо хочеш, можеш зробити мене здоровим. Якщо хочеш, можеш сказати мені слово, яке убереже мене від наступних також падінь. Просімо доброго Бога, що Він сьогодні залишив це слово в нашому серці, що Він сьогодні, залишаючи інших, хто потребує навіть зцілення, прийшов сьогодні до нас, зустрів нас на цій дорозі, змилосердившись, може навіть розгнівавшися, чому ти ставиш такі запитання? Чому ти ставиш запитання, що я можу не хотіти? Чому ти цим запитанням взагалі живеш? Він задає, він каже це слово, і він перемінює нас. Допустімо Господа до тих, кого він дуже любить, до хворих, до скалічених на серці, допустімо Бога до нашого серця, що він зцілив його прямо сьогодні. Амінь.